Я готова була скрізь там їхати. Один на війні, а другий син. У нього сім'я, діти. Йому теж дали повістку, і він теж зараз очікує. Господи, моя дитина грішна. Вона буде вбивцею. Вимогти за вороги. Як можуть батьки простити ворогові, коли вони знущались над їхніми дітьми? І він каже: мама, не хвилюйся, я поїв і шапочку одів. Хлопці, ми вас всіх чекаємо живих. І ви знаєте, як ваші мами, сестри, ваші братики ждуть вас. Вітаю глядачів каналу «Церкви Новий Шанс». Мене звати Єлизавета Корнічук. В Україні триває жорстока війна. Сотні тисяч матерів були змушені відпустити своїх синів і доньок захищати Україну від загарбників. Але серце мами завжди зі своєю дитиною. Як з цим жити? Що робити далі? Про це ми сьогодні поговоримо з Валентиною Кондратьєвою, мамою сина, який зараз на війні. Вітаю вас. Дуже дякую, що ви погодились на цю розмову. Вітаю тебе, Лізо. Дякую, що запросила мене на програму. Ваш син зараз знаходиться на війні. Наскільки мені відомо, в місцевості, де тривають гарячі бої. Я ще не мама. Я не знаю, які це відчуття, коли твоя дитина в небезпеці. Але поділіться тим, що у вас в серці, що там всередині. І, напевно, що відбувається всередині всіх жінок, які відпустили своїх синів на війну. О, ця тема для мене дуже болюча. Напевно, як і для кожної мами. Наші сини пішли захищати нашу батьківщину, наші міста, села, родини наші. І я рахую, що це покликання його, тому що він пішов служити ще з далекого 15-го року. І не піти на війну, коли почалася 24 лютого, загарбницька війна, він не міг. І тому він там. І він, коли позвонив вже 24 лютого, він каже: мама, а він ще дзвонив до цього. Каже: щось буде, щось буде, щось буде. Щось буде. Я в серці знала, що щось буде, але я не знала, наскільки воно буде масштабне. Напевно, як і всі ми люди таке. І коли він позвонив 24-го і каже, що все, це була тривога во всьому. Скільки у вас всіх діток? У мене 6 дітей. Один на війні? Один на війні, а другий син. У нього сім'я, діти. Йому теж дали повістку, і він теж зараз очікує. Це дуже важко для мене. Коли я вже підготовлювала себе, коли мене Господь до цього вів, за Мішу, за цього, що на війні, я себе готувала. Я виростала разом з ним в своїх почуттях, в своїй силі. А коли сказав Саша, що йому теж дали повістку, мене трошки вибило з колії. Але я завжди восхищаюся силою Божою і завжди задаю питання, що було б, якби я була без Бога? Все, що я переживала, все, що в моєму житті траплялося, це завдяки Богу я укріплялася, я зміцнялася, я піднімалася і я будувалася в вірі, силі. І зараз я почуваюся добре, хоч це смуток, що сини не зі мною, але я пишаюся ними. Коли так трапилося, що от Міша пішов служити в 15-му році і війна почалася, я думала: Господи, моя дитина грішна, вона буде вбивцею. А я? Я винуватила себе, що я не могла його наставити, що я не могла його якось навчити його. Але недовго я перебувала в такому стані. Дух Святий мені відкрив,
комусь таке треба робити. І це Божі посланці, це Божі слуги. Тому що ми не пішли на чиїсь землю, ми не пішли в якусь країну іншу, ми на своїй землі. І нам треба захищати свій будинок, нам треба захищати свої сім'ї, як хлопці захищають і дівчата. Сам Бог вложив в жінку, матір, інстинкт піклуватись про свою дитину. Як ви тримаєтесь в тому, що ви не можете допомогти своїй дитині зараз? Ви не в силах? У мене теж такі питання були, і неодноразово я задумувалася. Я дуже себе картала. Мій син там, другий має їхати, а я безпомощна була. І я думаю, їдуть жінки, їдуть якісь мами допомагати. І думаю, от я поїду, я якось доберусь. Думаю, мене може і не пустять до нього саме в частину, саме в бригадою. Але думаю, я буду рядом, я буду там їсти готувати, я просто буду, що-небудь, що мені скажуть. Я готова була скрізь там їхати. Але прийшла здорова думка, а ці діти з ким залишаться? Наймолодшому скільки вашому? Наймолодшому 10 років. Не так давно помер мене чоловік 2 роки, а Міша вже служив. І я була з малими дітьми сама, і я дуже сумувала. Мені було важко. Якось були такі моменти, що все навалилося на мене, на мої плечі. А якось так я не привикла, я знала, що в мене є допомога якась, що я можу щось залишити на чоловіка свого, коли я не справляюся, він мені допоможе. Просто попити зранку кави. Це дуже велика була підтримка. І коли його не стало, я не знала, що робити. Я сумувала. Я ходила в церкву, але це було для мене мало. Мені треба було якогось такого поштовху, щоб я ожила. І я сиділа, сумувала, і так дух мене підняв. Все, досить оплакувати. Він прожив зі мною, ми більше 30 років прожили. Він завжди залишиться в нашій пам'яті, це батько моїх дітей, мій чоловік. Але життя продовжується далі, і зі мною залишилися діти, яких треба виховувати, вчити. Поставити на ноги. Так, поставити на ноги. І я ожила. Коли почалася війна, і ми ще були в Україні, напевно, не тільки я одна, мої сусіди, ми цілими селами збиралися, якісь і вареники ліпили, і одежу носили, і для воїнів ми носили. А коли ми приїхали сюди, і я себе стала відчувати безпомощною, що я не можу ніякі дії робити. Хоча в серці в мене було таке, що мені здається, що я могла гори зводити. Але не мала я, можливості, щоб мене хтось отак злегенько підштовхнув, і тоді все наладиться. І мій брат каже: Валя, ти думаєш, хочеш гори зводити, цілі міста будувати? Почни, каже, з маленького. І настільки воно мені стало легким, коли я стала відчувати, що я комусь потрібна, що я можу. І оте маленьке, воно робить таке велике. Mm-hmm. Я вважаю, що якби без Бога, я навіть не стала б з ліжка. Це тільки Дух Святий. Ви зараз знаходитесь за десятки тисяч кілометрів від свого сина. Ви вирішили летіти до Аляски. Як він зреагував на таке ваше рішення? Ви залишаєте Україну. Чимало людей, які знаходяться зараз в Україні, але бачать, що деякі жінки і дівчата, які не є військовозобов'язані, але вони залишають Україну в період війни, чомусь їх вважають зрадниками батьківщини. Як ваш син зреагував на ваше рішення? Коли постало таке питання, ми зібрали, як то кажуть, круглий стіл, і ми обговорили, як так правильніше, чи так правильніше.
Що я буду робити, коли ми там приїдемо, щоб це було не просто так. Я ще не знала, яка воля Божа буде на щодо Америки. Ми просто ще будували нібито як людські плани в нас були. Ми обговорили це. І він, як на диво, мені говорили, а що скаже Міша? Міша, що скаже Міша? Як на диво, він сказав, їдь. Їдь. І коли він мені оце одобрив, мене це надихнуло. Надихнуло. А потім виявилося, що це так потрібно було в моєму житті. Так. Тому що нашу дорогу, коли ми прибули вже сюди, це однозначно, це немає сумніву, що це Боже керівництво. Наскільки Господь всім керував. І якби він сказав, щоб ми не їхали, я би послухала б його, не поїхали. Ми постійно з ним тримаємо зв'язок. Він мені телефонує. Бувають дні, коли 2-3 дні він не може телефонувати, тому що зв'язку немає такого, але він знає, що я чекаю. Він знає. Тому що ці дні, які він не телефонує, і це дуже, дуже для мене таке випробовування. І він знає, він зразу дзвонить мені. Коли він довго не телефонує, я хвилююся. І він це знає. І він мені завжди телефонує. Хай на кілька секунд, хай на кілька хвилин, і він завжди телефонує і завжди заспокоїть мене. Я завжди питаю, Міша, у вас холодно? А що у вас є їсти? А може посилка? І він каже, мама, не хвилюйся, я поїв і шапочку одів. Як колись в дитинстві я казала йому, що одінь шапку, і він зараз так до мене жартує, і це мене дуже заспокоює. А він розповідає вам про реалії війни? Ну, розповідає, але не все. Ну, звичайно. Але так, як материнське серце, і так, як у нас з ним дуже зв'язок такий, я не знаю, чому, можливо, із-за того, що він в такому місці, можливо, то, ну, не знаю, як це сказати, але у нас з ним зв'язок. Коли з ним щось не так, я це дуже відчуваю. А коли з ним все добре, я тут на крилах літаю. Попри те, що ви не на зв'язку, потенціал, але ваше материнське серце відчуває. Так, він як справжній чоловік, він не любить жалітися. Тому що він знає, що я буду хвилюватися, він наоборот, що мене ще окрилює, підкріпляє. Але я знаю, що робиться там. Я відчуваю. І це для материнського серця, це дуже важко. Це дуже важко. І тут головне мати любов і розпізнавання правильного такого, хто такий ворог, тому що написано в Біблії «любіть ворогів своїх». Угу. І ми тримаємося цієї істини. Але перш за все треба розуміти, хто такі вороги, як їх любити і чи їм прощати. Ворог, коли він стоїть перед тобою обезброєний, поранений, ну, наприклад, в полоні вони, це ворог. Але він агресії для нас не представляє ніякої. Тоді його можна любити, тоді його можна нагодувати, напоїти, одіти. А це любов християнська, так? Але коли він їде в танку або заходить в хату і нищить, і робить таке беззаконня в сім'ях з дітками, і це батьки бачать, як любити тоді такого ворога? І чи повинні українці любити того ворога? Тому що є страх, є зло, є ненависть. Це в нас, в людей. І Господь від нас його не забрав. Воно в нас є. І воно має так бути. Тому що Господь, Бог, теж гнівається і теж наказує нас. І я думаю, що я так думаю, що це зло ми не повинні любити. І не повинні прощати. Тому що
Господнє прощає нам, коли ми не каємося, коли ми не сокрушаємося, коли ми робимо якесь беззаконня, те, що не подобається Богу. Він нас не прощає, Він нас вчить. Вчить чим? Наказує нас, якісь пригради в житті нам робить. І тоді ми розуміємо, що щось не так ми робимо. Ми каємося, ми плачемо, ми молимось, і Господь нам прощає. А коли ворог не кається, як ми можемо йому простити? Як можуть батьки простити ворогові, коли вони знущались над їхніми дітьми? І чи повинні українці таке прощати, коли вони не каються, коли вони прийшли до нас в країну і робляться зло, робляться безнаказаність таку? І тут ще таке питання, як молитися? Як молитися за ворогів? Ви молитесь за ворогів? Так, я молюся за ворогів, щоб їм прийшло просвітлення цього, щоб вони пізнали, побачили, що вони неправильно роблять. Вони такі ж самі люди, як і ми. І вони прийшли до нас, в наш будинок, в нашу хатинку, до стареньких людей, до молодих сімей. Я молюся за те, щоб Господь їм відкрив, щоб вони розм'якли перед Богом, щоб вони осознали це все. Так, Господь це допустив. Господь це допустив. Напевно, це наука для всіх. Як ми маємо вести себе, як ми маємо знаходити пріоритет в тих чи інших питаннях, як ми маємо думати правильно, врешті-решт, як ми маємо правильно молитися. Як ми маємо молитися за своїх синів, за своїх чоловіків, за своїх захисників. Тому що це не просто хлопці, які колись в 14-му, 17-му році захотіли йти служити. Ні, сьогодні вони вже Божі посланники. Сьогодні вони є нашими захисниками. Не просто вони воюють, вбивають, а вони нас захищають. І в християнстві є таке, в Біблії написано, не брати оружія. Так? Ну, багато християн говорить, не брати оружія, не вбивати. Так, це воно так. Але коли наші дідусі, батьки наші ще при Радянському Союзі служили в армії, такого не було, як зараз в стан війни. Колись була просто служба. Тоді можна було не брати оружія. Тоді можна було альтернативну службу нести. Тоді не було такого. А сьогодні зовсім інше. І сьогодні, коли йде ворог, Зі зброєю. І не кожен побіжить і закриється в кімнаті і стане на коліна молитися. А напевно, що Господь це одобрив взяти оружя і зупинити цього ворога. Це буде, щоб він не наробив більше шкоди, щоб він не знищив більше. І його зупинити, і йому буде на добро. Він менше зробить зла, менше гріха зробить. Я рахую так. Це моя думка. І ви маєте на неї право? Я маю право на неї, і я думаю так. Вас дуже змінила війна? Так, так. Хоч я і жінка, але в мене серце таке стало більш закарбованіше. Я зміцнилася. І дуже виросла в вірі. Мене Господь так навчає до сьогоднішнього дня. Дух Святий мене веде. Дуже важливо, треба таку позицію мати, прислухатися до волі Божої.
Не завжди я розумію, що Господь хоче мені сказати. Не завжди я слухняна, але я дуже стараюся. Тому коли я стою в близості з Богом, це не просто щасливо, я в благодаті. Це в такій солодощі, в солодості такому стоїш. І ти знаєш, що це Господня рука наді мною, над моїми дітьми. І спокій, і мир. Я дуже часто бачу вас усміхненою. В чому секрет ваш? І я знаю, що наше інтерв'ю буде дивитися чимало жінок, чимало матерів, яких діти зараз на війні. Поділіться своїм досвідом. Як зберегти цей сердечний мир, коли навкруги буря? Воно буває по-різному, звичайно, але більшість я спокійна, більше я в радісному стані, тому що я дуже пишаюся своїми синами, я пишаюся тими хлопцями, які знаходяться біля нього, які сплять з ним, які їдять з ним. Хоч і тривожно, дуже тривожно. І оце все, і Господня благодать наповнює, Дух Святий отак торкається, робить роботу в моєму серці. І оце все воно є. І я знаю, що таких, як я, дуже багато. Що побажати мамам? Перш за все, молитися, молитися, молитися. Тому що материнське серце, воно таке велике. І хто може більше молитися за синів наших, за дітей, як не ми? Так, нам допомагають в молитвах, нам підтримують. Але материнське серце надзвичайне. Нам потрібно благословляти дітей своїх, як і там. Щоб їх благословляв Бог. І тоді вони будуть відчувати це. Тому що молитви, вони живі. Ніколи не вмирає молитва. І вона завжди є почута Богом. І наші діти це відчувають. Відчувають це благословіння, яке ми даємо для вас. Молитися, ставати міцнішими, ніколи не впускати рук. Завжди підтримуватися Богом, надихатися Богом, ставати ближче до Бога, щоб відчувати волю Його. Щоб відчувати оте таке, що Дух нас святих, святий нас наповняє. Тоді ми робимося сильними. Для воїнів хочеться побажати, хлопців. Ми вас всіх чекаємо живих. І ви знаєте, як ваші мами, сестри, ваші братики ждуть вас. Обов'язково повертайтеся живими. Обов'язково. Будьте сміливими. Будьте мужніми, такими, як ви є. І не бійтеся. За вами стоїть Бог. Ви на своїй землі. Ви в своєму домі. Дякую вам, пані Валентина, за таку відкриту розмову, за те, що ви поділилися сокровенним. Я вірю, що це послужить на користь нашим глядачам і підкріпить віру не лише в те, що Україна переможе, але в те, що над нами є Бог. І без Його волі навіть жодна волосина не впаде з нашої голови. Так написано в Біблії. Нехай Бог вас береже, вашого сина на війні, всіх воїнів там, де вони зараз є. До зустрічі в наступному випуску. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поділитися ним з іншими. З Богом!